Першу дозу вакцини Ірина Пасюк отримала, коли ще не знала про свій стан. Зараз згадує, це був другий тиждень вагітності. Вакцинацію перенесла без побічних реакцій і чекала, коли можна буде зробити друге щеплення. Вагітність я планувала, перед вагітністю я почала вакцинуватися іншою AstraZeneca вакциною. 12 березня я зробила першу дозу, потім дізналася, що я вагітна. Я порадилася з лікарями, почитала літературу, що це не є протипоказанням для виношування, але все-таки вагітним рекомендують вакцинуватися іншою вакциною, тому я дочекалася, поки наступить другий триместр, хоча б тому, що в першому триместрі більш ризиковано вакцинуватися. І вакцинувалася тією вакциною, яку рекомендують вагітним. Це Pfizer, або Moderna. Обидві дози Ірина перенесла легко. Була місцева реакція, біль в місці ін'єкції. Каже, не вагалася, бо хотіла захистити себе і дитину. Два тижні тому Ірина зробила щеплення від грипу. Я переживала за життя своєї дитини, щоб не було передчасних пологів, щоб не бути кисневозалежною, тому що багато наших вагітних, я дивлюся новини і читаю літературу, що вони більш підвержені цьому ризику. За словами медичного директора пологового будинку номер 3 Андрія Грибанова, наразі рекомендацій Міністерства охорони здоров'я щодо вагітних немає. Лікарі використовують рекомендації Британського королівського коледжу акушерів-гінекологів, розроблені 30 червня 2021 року. В цьому протоколі звучать три вакцини – це AstraZeneca, Moderna та Pfizer. Наразі Pfizer є більш рекомендованою вакциною, оскільки, по-перше, вагітним рекомендується МРНК-вакцина, вона є РНК-вакциною, та найбільше спостережень, найбільше досліджень мається саме по цій вакцині, тому ми рекомендуємо, звичайно, Pfizer. Щодо факторів ризику Андрій Грибанов говорить наступне. Якщо це жінка, яка не має інших, вагітна жінка, яка не має інших факторів ризику, а саме ожиріння, бронхіальна астма, якісь онкологічні захворювання, чи приймання хіміотерапевтичних препаратів, чи інших факторів, які знижують імунітет, то ми можемо вакцинувати жінок після 12-го тижня, тобто починаючи з другого триместру. Якщо наявні фактори ризику, то така жінка має вакцинуватись навіть в першому триместрі. Разом з тим, протокол каже, що вакцинація в будь-які терміни є безпечною. На дитину та грудне вигодовування вакцинація не впливає. Щодо грудного вигодовування, жодних протипоказань для вакцинації під час грудного вигодовування немає, тому жінки на будь-якому з етапів лактації можуть вакцинуватися всіми тими вакцинами, які ми обговорювали. Ризик, наприклад, ускладнень, пов'язаних з ковідом, значно вищий, ніж ризик вакцинації. Тому все одно вакцинація перевантажує ті ризики, які пов'язані з коронавірусною хворобою, тому Королівський коледж все ж таки рекомендує вакцинуватися вагітним жінкам. Станом на 18 листопада у пологовому будинку номер 3 вакциновано 42 вагітних жінки. Інна Булах, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.